Як поєднати бізнес і подорожувати 200 днів в році? Така тема сьогоднішнього інтерв'ю. Друзі, привіт! З вами Тарас Позній, і сьогодні в нас в гостях Орес Зуб, онлайн-підприємець, блогер та мандрівник. Привіт, Оресте. Hello, привіт. Представся в двох словах для тих глядачів, які про тебе не знають. Я онлайн-підприємець, блогер, мандрівник, письменник і, в принципі, простий чувак, як я завжди кажу. Тобто, люблю поєднувати онлайн прибуткові комерційні проекти з вільними подорожами світом. І, в принципі, так на сторінках мого блогу vinmind.com.ua і в моїй книзі я вважаю, що пишу корисні речі, які якісно покращують світ. А моя діяльність медійна будується на трьох різних китах. Так? Це є онлайн-бізнес, це є подорожі і це саморозвиток. От, в принципі, розвиваюся. Як так? Що було першим? Першим був бізнес чи першими були подорожі? І як так вийшло, що подорожі стали захопленням твого життя? Першим була ідея. Так? Першим взагалі була ідея. І вона полягала в тому, щоб вільно подорожувати світом. Тобто ми можемо сказати, що в принципі подорожі були, мабуть, першими. Але, як ми знаємо, для того, щоб подорожувати, тобі треба час, тобі треба гроші. Ну, коротше кажучи, на самих початках не так все однозначно. Ось, тому онлайн-бізнес для мене став інструментом, який мене вивів у шлях вільних подорожей. А далі вже почалася своєрідна синергія, яка лише доповнює одну і іншу справу. Розкажи трохи детальніше. Я знаю, ти зараз подорожуєш близько 200 днів в році, так? Якщо не так, то можеш мене поправити. І як тобі вдається... Ну, там, 150-200. Там. Як тобі вдається це поєднувати з бізнесом, з твоєю підприємницькою діяльністю? Ну, це доволі, у сучасних умовах доволі просто робити. От зараз я перебуваю в Карпатах, ти перебуваєш в Києві, і ми без проблем між собою комунікуємо, так? Іншим, до речі, чином, зараз у нас є карантин в Україні, так? І воно показало, що насправді життя продовжується, коли люди дистанційно ведуть ці свої справи, правда? Тому воно вже певну психологічну зміну було в бізнес-середовищі останнього часу. Я це зрозумів ще 10 років тому. І, власне, 10 років тому я почав поєднувати роботу і вільні подорожі світом. Зараз мене постане питання. Звідки ти заробляєш? Або як можна заробляти віддалено? Значить, я почав спочатку писати на замовлення статті на різну тревел-тематику. І якби ти пишеш статтю десь там в палатці, чи в себе вдома, чи в готелі, на комп'ютері, по імейлу перекидуєш статтю замовнику, а він тобі по банківському порахунку платить гроші. От так онлайн можна це поєднювати. Ось, згодом. Моя компетенція росла, я почав заглиблюватися в тематику саморозвитку і подумав, окей, а що я можу ще продавати, яке можу заробляти ще? Так? І вирішив, що буду проводити онлайн-тренінги по тайм-менеджменту. Знову ж таки, ми з тобою в прямому ефірі, я почав збирати групи людей, тобто я виробив свою ефективну методику планування, так і досягнення цілей, яку поховав в книгу «Формула продуктивності». І люди мені платили за курси по тайм-менеджменту, який я організовував віддалено. Ось вам ще один приклад. Ну і згодом, коли ти вже працюєш тривалий час в онлайні, твоя компетенція зростає, і беззаперечно ти бачиш купу різних можливостей навколо. Скажімо, на даний момент моїм основним проєктом є Онбіз-картель, то мені вдалося об'єднати між собою сотні людей, які в тій чи іншій мірі працюють онлайн, і створити ось таку спільноту, так, різний клуб, який є і прибутковим бізнес-проектом, і генерує, на мою думку, дуже багато практичної цінності для людей, які працюють з різними інтернет-інструментами. Ну, тобто, почитав ти відразу починав з онлайна, але я знаю, що зараз Онбіз-картель — це ж офлайновий захід, так? Ні, це онлайн. Це, ну, в нас є декілька... Все є онлайн, тобто це онлайн-спільнота, але в нас є декілька офлайн-подій, так? Тобто в нас проводяться Онбіз-форуми приблизно двічі на рік, коли народ з'їжджається з різних міст, або там, де він там живе, працює,
І це дуже круто, тому що ті, хто працюють онлайн, вони розуміють, що ну, цінність живого спілкування в еру диджиталізації просто є колосальна, правда? От. Крім того, в нас час від часу проходять якісь більш неформальні живі зустрічі, десь там, знаєш, якийсь гурток, типу там люди виходять на якусь мастер-майнд, чи ми можемо на боулінг разом піти. Але 90% активності без картелю відбувається виключно онлайн-форматі. Розумів. Я просто бачив саме оці офлайн-заходи, тому мені здавалося, що більше це офлайн, а не онлайн. Я, до речі, доповню, що раніше я теж, коли будував кулуар, завжди думав, що навіщо людям тратити час на те, щоб їздити в офіс, коли можна працювати із дому. І от більшість наших працівників-менеджерів, зараз у нас в кулуарі там 13 чоловік, які 13 людей, які займаються над організацією, і більшість з них працює віддалено. Але знаєш, останнім часом я помітив одну штуку, що людям важливо теж живе спілкування. Кожен ранок ми проводимо там дейлі, кожен, ну, коли спілкуємось по нашим планам, хто що буде працювати, але все одно людям не вистачає живого спілкування, і декому хочеться приходити в офіс, щоб там працювати. А хто-то не може себе дисциплінувати вдома, і все время відлікають якісь домашні задачі, то треба поприбирати, то щось попилососити умовно, то щось їжу приготувати. І їм теж краще працювати в офісі. Розкажи. Незаперечно, знаєш, це є просто, я просто додам так свою, підхоплю твою ідею, що ну, суть полягає в тому, щоб належним чином ефективно організувати весь процес, правильно? От. Можна працювати не з дому, а з якоюсь там коворкінгу, люди в кафе працюють, чи просто з дому, але в облаштованому спеціально приміщенні під роботу. Я ще додам до тебе, що буквально от недавно, пару днів тому, я випустив, точніше, коли ми це відео випустимо, то вже в мене на каналі буде окреме відео і окрема стаття на блозі про те, як організувати ефективну віддалену роботу компанії. Так, мене запросили в міській раді провести подібний ефір для підприємців. І я думаю, тобі і твоїм глядачам точно буде корисно подивитися, тому що ну, в мене вже 10-річний досвід онлайн-діяльності. Так? І, на мою думку, я поділився в ньому найбільш ефективними методами, які допоможуть ефективно так налаштувати віддалену роботу. 100% тобто, можливо організувати. Так. Я це відео подивлюсь, впевнений, що і мені буде дуже корисно, і всім моїм глядачам. Так. Як вийде відео, ти мені кинь ссилочку, я його додавлю в опис даним відео. Воно вийде в понеділок, це у нас буде 20 квітня. От. Тобто воно вже, коли ви дивитесь це відео, воно вже вийшло. Отак. А давай тоді от з власного досвіду дай якихось там 3-5 лайфхаків, як ефективно самоорганізуватися, щоб не відвлікатися на різні посторонні речі. Угу, без проблем. Значить, в першу чергу повинен бути якийсь конкретний чіткий графік. Так? Тобто, коли робота починається, коли вона закінчується. І це є святий час виключно на роботу. Не там, ми в цей момент додому не запрошуємо сантехніка труби зробити. Ми на цей час не плануємо якісь переїзди там між містами, тому що це є робота, так? Це як офіс. Ти мусиш працювати постійно. Тобто, наявність графіку. Друге. Можна переб'ю, спитаю питання по-першому. Тобто у тебе є, умовно, в 6 годин вечора ти закінчуєш працювати. І в тебе вдається відкласти ноутбук робочий і не торкатися робочих питань. Бо в мене, я як дома, ну я теж працюю із дому, все життя, я ніколи не працював в офісі, але я можу працювати і до 6, і до 8, потім приходить дівчина, починає кричати, що ти працюєш, давай там разом час якось проводитись. Ну от. Як у тебе? Я тебе чудово розумію, просто наша з тобою діяльність, так як підприємців, завжди якби потребує допрацювання. Більше, так. Тут ніколи нема моменту, коли ти вже все зробив, так? Ось. Тому це своєрідний марафон, так? Ти розумієш, це марафон. Мабуть, от в нашому іншому інтерв'ю, коли ми говорили про Еверест, ти казав, що треба глобально дивитися на речі, так? От. Чи я зараз зроблю ривок і зайду на тих 200 метрів додатково і буду ризикувати, чи я подивлюся, що в мене переді мною ще є 14 інших 8-тисячників. 13, так? Я так само відношуся до роботи.
що я розумію, що в моїй діяльності завжди буде що робити. Так? Саме тому ось це задоволення, так, роботи над своєю справою я розтягую на довготерміновій основі. І звичайно, що я просто довожу проект до якогось етапу, я його закінчую, відкладаю речі і живу. Ось, ну так треба робити. Ну, це круто. Незаперечно, є якісь моменти, коли там тобі треба трошки натиснути, прогнутися і щось допрацювати, але є інші дні, коли ти відкладаєш якісь справи. Тобто тут теж питання самоорганізації однозначно. Добре, вибач, перебив тебе, давай продовжимо другий пункт. Це в порядку. Так. Другий, значить, це наявність конкретного віртуального офісу. Що я маю під цим на увазі? Ми такі люди, так, ми звикли там щось в голові тримати одну справу, там з кимось іншим по імейлу переписуватися, ще з іншим десь в Вайбері якісь питання вирішувати. От, якщо ми говоримо про онлайн, де хаос множиться, так, у порівнянні з офлайн життям, беззаперечно, треба все централізовувати. Тобто, наявність якогось сервісу, що слугує тим віртуальним офісом. Я особисто рекомендую Trello. В мене в Trello, я навіть можу показати зараз, пошерити екран, до речі, так? Ми давай, є на цьому, так. В прямому ефірі, от, share screen. Так, і де він є? Ось цей, мабуть. Значить, я його, о. О, я бачу, поширюю. Да. Бачиш, так? От, так, оце, скажімо, наш віртуальний офіс нашої компанії. Це є Trello, в нас, бачите, карточки вхідні, регулярні дії, в роботі те, що розвивається, і там на перегляді. От, там от мій колега, він робить сайт по... Там, ми новий сайт робимо для наших оновлених продуктів. Є список, що треба зробити. Люди тут відписують, або я коментую, що треба зробити, я бачу, що процес по ньому рухається. Коли ця робота буде зроблена, Ярослав перетягне його в список на перегляді, це дасть мені сигнал, що Орест, іди перевіряй, чи там все в порядку. Якщо в ньому треба буде щось допрацювати, я це прокоментую і відтягну назад в роботі. Якщо буде все в порядку, я його потягну на завершення. Ось таким чином відбувається наша робота і... Завершені ти архівуєш потім? Ні, воно мене переходить в папочку завершення. Тобто я завжди туди буду мати доступ. Я не архівую, але просто ми закінчили і все, відклали. Так? От. Але такий принцип, він дає можливість тримати фокус на тих проєктах, які в тебе є в роботі. Ти їх не випускаєш з поля зору. В той момент ти їх завершуєш, так, то ти їх можеш до кінця там протягнути. І ти не береш в роботу якісь нові, що ти попередньо не закрив. Тобто воно дає можливість нам бути організованими. І, знаєш, буває такий момент, коли в людей виникає бажання там десь в Вайбері написати, знаєш, зі всіх дір можуть повідомлення сипатися, кажу, це круто, будь ласка, відкрий наш Trello і запиши до відповідного завдання. Тоді воно все організовано тримається вкупі, і таким чином ми організовано працюємо. Ось так. Наше інтерв'ю ти додавав в Trello завдання? Ні, не додавав. Це воно не стосується корпоративної роботи, це більше суто моя окремо діяльність. От. Але воно мене записано, знаєш, що в нотатнику, він там в іншій кімнаті. Я в заметках в електронних на макбуці записую теж. Ага, ти маєш замітку, ти бачиш? Да, нормально. Да. Тобто кожен собі здатен вибрати той формат, який йому буде найкращий. Замітки кльові для особистої роботи. Так, якщо в тебе вже є синхронізація з багатьма різними людьми, то треба якийсь хмарний сервіс, де воно все буде під рукою. Ну я от пробував Trello, ми пробували його запускати, але поки так і самодисципліни не вистачає постійно туди заходити. Є замітки з особистими ділами, є якісь скайпи, от на Trello у нас так і не там. Це питання вже звички, так? І беззаперечно, коли в компанії відбувається така зміна кардинальна, так, щоб до якийсь новий сервіс перейти, тут треба застосувати такий імперативний підхід, тобто силою, так, всі завдання туди залити і силою всіх заставляти там писати. Хтось буде опиратися, хтось буде більш гнучкий. Але це є необхідно для підвищення продуктивності спільної роботи. Ось так я скажу. А працівники в тебе, вони працюють з офісу чи працюють з дому?
Ні, всі віддалено. Всі віддалено. Я думаю, що хто з дому або з кафе, от таким чином. Тобто офісу нічого немає. Я особисто маю свій офіс. Тобто я живу в самому центрі Львова, дуже гарне розташування. Є купа коворкінгів, кафе навколо, але я все ж надаю перевагу, я собі орендую окремий офіс, він 7 хвилин пішки від моєї хати, дуже зручно, приходжу, там сідаю, собі всі справи роблю, закриваю і отак. Добре, третій пункт буде? Ну дивись, ми можемо дуже багато тут говорити, це є, знову ж таки, не є якимось фінальним рішенням. От, в мене ціла книга «Формула продуктивності», де я написав 100 різних прийомів, методів по самомотивації і тайм-менеджменту і персональної продуктивності. Рекомендую так будь-якому користувачу її придбати, там порядка 100 гривень, буде чудова інвестиція. Тобто ми цю тему можемо розвивати далі. Я думаю, що на даному етапі цього буде досить, щоб просто спробувати направити свої думки і дії в конструктивне русло. Я заходив до тебе на сайт і дивився про книгу, але написано, що в бумажному варіанті зараз вона не в наявності. Скільки? Я вилазь. 3 дні тому новий тираж приїхав. Так що, ще на сайті зовсім... не з'явилась. Вчора, слухай, вчора, от ми вчора мені завезли її, і ми виїхали в Карпати сюди. Тобто ми навіть ще взагалі жодних змін не відбулося. Понеділка, знову ж таки, з часу, коли виходить це відео, вже буде доступність, можливість купити на сайті, ми з доставкою організуємо, то все в порядку. Тобто, бачиш, дуже-дуже часто. У мене завжди в офісі такі от батареї там під стелю книжок лежать. Скільки примірників замовив? 1000. У мене таке питання. Я от теж планую в майбутньому написати книгу. От спілкувався з Валерієм Кришенем. Знаєш такого? Ні. Українець, який приїхав навколо світу на мотоциклі, він теж «Проїду світ» написав книгу, теж дуже класно. І от мені цікаве питання, чому люди пишуть книгу. Зрозуміло, що хочеться поділитися там своїми якимись надбаннями, внутрішніми знаннями. Але завжди є якась трохи більш комерційна частина. Тобто хтось, може, планує заробити на цій книзі, продавши її. Хтось планує підняти свій власний авторитет і власний бренд завдяки книзі. Чому ти писав книгу? Які були твої внутрішні такі мотиви? Ну, ти щойно дав відповідь на декілька запитань. І беззаперечно, це є чудовий продукт, так, це зрозумілий продукт, це є вживаний продукт, який люди легко купують. Тому плюс, так, це нормальна комерційна мета, яка логічно продовжує вже і так існуючу мою компетенцію, правда? Окрім того, як ти сказав, книга підвищує авторитет. Це є найкраща можлива візитка. Книгу. Люди рекомендують до одному книгу, правда? Людина або спеціаліст в якійсь сфері, який написав книгу, ну він, якби, це як альпініст, який піднявся на Еверест. Правда? Так, так. Тому ці варіанти. Тут можна рухатися далі. Книгу, я поточку з Евереста. Та. Ми як не стали бестселером, тобто вона після виходу протягом перших кількох тижнів була реально на першому місці продаж по всій мережі книгарень є. Це є найбільший мережа книгарень в нашій країні. І тобто, скільки примірно продалося? Ой, десь наразі десь понад 7 тисяч на даний момент. 7 тисяч, ну класний показник. Так. Для українських книг це, мені здається, один з найвищих. Не так багато українських книг, українських авторів, які продаються. Можливо. Так. І я продовжую рухатися. Це є своєрідний, знаєш, такий long seller, тому що тема актуальна, і воно не просто десь, знаєш, якийсь момент там хайп піднявся і все, а люди, ну, регулярно, там, в цигарнях, замовлення йдуть, тобто це цікавий варіант. І тут, знаєш, можна рухатися далі, тому що книга – це є класний, якщо з комерційної точки зору, треба її розглядати ні в якому разі не як кінцевий продукт. Тому що вона дуже дешева, ти не заробиш на ній аж так дуже багато, як дехто собі уявляє. Скільки коштує книга? Там, 100 гривень. Ось. Якщо ти віднімеш звідси там собі вартість, потім ту ціну, яку ще збивають книгарні, які оптом закуповують, ну там не так же багато коштів, так? Але це є гарний вхідний квиток до наступних покупок, правильно? Тобто, дивись,
людина, так от, або потенційний клієнт, який просто читає якогось там експерта-спеціаліста, і користувач, який вже проінвестував частинку своїх грошей і уваги, який придбав книгу, ну, їхня цінність на ринку є зовсім інша, як би це прагматично не звучало. Тому що той, хто вже проголосував грошима один раз, з великою ймовірністю проголосує вдруге, так? В теорії маркетингу вже відомий факт, що знайти нового клієнта є в рази складніше, ніж продати щось існуючому клієнту. Тобто такі речі сюди ще розвиваються. Тобто можна сказати, що це дешевий спосіб. Взагалі, книга мені подобається, так? Це... Перебиваю. Такий дешевий спосіб першого контакту і отримання гарячих лідів. Условно 100 гривень, і людина з тобою вже знайомиться, і далі записується на якісь інші тренінги, чи в той же MBiz-картель вступає. Однозначно. Ну, так, так. Тобто, це навіть, знаєш, це треба розглядати не з точки зору, там, що щось більше допродати, а з точки зору тіснішої взаємодії і надання більше цінності. Тобто, я знаю, що мій блог, він, ну, досить корисний ресурс. Ним користуються тисячі людей кожного дня. Але я знаю, якщо людина придбає книгу, прочитає її і використає подані в ній рекомендації, то вона з великою ймовірністю отримає значно більше користі, ніж прочитавши одну статтю. І тоді моє завдання, як лікаря, так, це продати цю книгу, щоб допомогти людині вирішити її питання. І далі, якщо вона придбала книгу, то моє завдання – картель, тому що я знаю, що це є інструмент, який допоможе в рази краще розвивати її комерційну діяльність. Ось в чому суть. Зрозуміло, да. Давай до подорожей. Все-таки в нас не бізнес-канал, хоча мені насправді дуже цікаво. Давай. Це питання, які особисто мене цікавлять. Яка подорож найбільше змінила твоє життя? От була така, що ти приїхав і все помінялось після неї? Я можу сказати, що це була подорож в Індію в 2010 році, але багато зараз глядачів подумає там, що от Індію там приїхав, типу, якийсь ашрам пішов і пізнав світ. Абсолютно не так. Перш за все, в Індії насправді, друзі, якщо вас розчарую, там не половина йогів і половина людей інша на слонах не їздить. Тобто це такий хаос, жесть. Треш повний, але, да. Але чому Індія? Це те, що Індія стала першою країною, куди я поїхав за межі Європи. Так? Тобто це от перше, ти знурився в іншу культуру, ти подивився, як, що люди живуть, можуть жити інакше. Ось, це була перша країна, яка є значно бідніша за Україну. Тому що в нас як виходить в Україні? Народ їде в Європу, дивиться, о, як типу класно, нам би так, приїжджають назад, і в тебе там культурний шок відбувається. Це в перших так, хто їде кудись на захід. Але все пізнається в порівнянні. Так? І коли ти їдеш в усіншу країну, ти бачиш, ага, ну окей, типу, є так, ми десь посередині. В принципі, все в порядку, так? Ось. Індія, так, і плюс я там провів 5 місяців, це був такий тривалий термін, який дав можливість переоцінити різні речі. І, власне, будучи в Індії, я остаточно так вирішив і надумав, що я хочу далі продовжити активно подорожувати світом. І тому, повернувшись з Індії в Україну, я почав шукати шлях до цієї реалізації і, власне, не обзавівся там офісами, будинками, сім'ями, відразу дітьми, а от йшов в напрямку самореалізації. Будував бізнес, потім вже так мене дружина, я знайшов дівчину, і ми з ними разом вже ведемо те життя, яке я веду на даний момент. Тобто Індія, мабуть, була такою доленосною в тому плані. А як з дівчиною? Дівчина подорожує з тобою завжди? Чи... О, так. Ну, це дуже класно. Ми дуже... 90% наших подорожей ми проводимо разом, то ми разом вже відвідали порядка, мабуть, 80 країн. От, ясно, чим далі, тим я подорожую більше сам, тому що рівень складності країн збільшується, плюс ми вже були в майже у всіх нормальних країнах. У мене залишилося там трохи Африки,
і ще якісь окремі такі, ну, непрості країни, типу там Афганістану, Пакистану, таке все інше. Ось. І туди Марта точно їхати не хоче, тому вона собі, каже, собі, я собі позаймаюся якимись своїми справами. Але ми дуже добре між собою ладимо, і по можливості я ще подорожуємо разом. А коли так багато подорожуєш, ти не перестаєш дивуватися тому, чого ти бачиш? Бо я замітив, от я приїхав там, наприклад, в Америку, там цвітні гори, а ти вже був в Ісландії, був ще десь, і ну, вже багато чого бачив, бачив чого так, чогось красивіше. І от, ну, дуже важливо не втратити здатність дивуватися тому, що ти бачиш. Ти її не втрачаєш? Я дуже добре тебе розумію, знаєш, але це як спорт. Це як, мабуть, сходження на гори. В тебе постійно росте апетит. Коли ти покращуєш свої навички, коли ти більше бачиш, ти хочеш ще, правда? Ти піднявся на 6, ти хочеш 7 тисяч, піднявся на 7, хочеш 8. Подібно відбувається і в мандрівках. Тобто, чим більше ти всього бачиш, тим більше ти розумієш, наскільки є ще всього цікавого навколо. І тобто ти намагаєшся зануритися в більш екстремальні умови, куди-то в якусь саму глибинку, так? Ну, я не скажу, що я шукаю спеціально екстремальних умов. Насправді, потрапивши в екстремальні умови, ти думаєш, блін, нафіга воно мені все здалося? От, тому я не є шукачем, знаєш, там, труднощів, так? Чи, ага. Чи якихось поганих пригод. Я радше є шукач сенсів, я є шукач незвіданого особисто для мене. Ну, а якщо там вже трапляються якісь пригоди, ну, добре, тоді я просто змушений їх гідно прийняти. Ось так воно виходить. А дай рекомендацію, яка країна тобі, ну, куди ти радиш поїхати от українцю? Країна, місце? Ну, якщо українець ніколи де не був, поїдьте в Польщу. Поїдьте в Туреччину. Так будь-куди. Питання полягає в тому, ну, що людина хоче побачити. Місце. Улюблене Україна, мені дуже подобається. Львів – отаке місто. Супер. Я кожен день насолоджуюсь, перебуваючи в ньому. От. Просто є багато варіантів насправді. Так. Якщо ви хочете якісь гарні, вишукані європейські місця, очевидно, що там Західна Європа – це класний варіант. Хочете гарні гори, там поїдьте в Альпи, поїдьте в Непал. Хочете гарне море, поїдьте в Таїланд, в Мексику. Варіантів є дуже багато. Тобто весь світ відкритий, їхати можна куди завгодно. Якщо ми говоримо про якийсь старт, так звідки починати? Ну, то очевидно, це будуть якісь найближчі країни. Польща, Центральна Європа, Туреччина, така країна цікава, різноманітна. Тобто, так. А що в тебе з горами? Ходиш? В трекінги, я знаю, ти ходив. Я люблю. Так, я є континентальною людиною, скажу так. До речі, слово «орес» з грецької міфології тяготіє до, якби це, «орес» означає «горянин», людина гір, до речі. Отак. От. Тому я з дитинства ходив в гори, я пластував, я був пластуном. Я народився, виріс у Львові, фактично, під Карпатами, тому і зараз перебуваю в Карпатах. Тобто для нас поїхати в гори, так для львів'ян, це як, не знаю, там одеситам вийти на пляж. Ну, от такого плану. Так, наскільки це дуже сильно інтегровано в нашу культуру. Ось. Тому я дуже люблю гори, я бігаю по них, ходжу, люблю. Тому тільки за. Так, стосовно якихось там сходжень, мабуть, найвище, де я був, це є порядка десь 5900. Це є гори навколо Ле, місто, це в Ладаху, в Північній Індії. Там є багато таких от 5-6-тисячників, ну ми там просто піднімалися і все. От. А якось про те, щоб лізти десь вище, як я собі говорив, ну мене якось не тяне. Окрім того, я зауважив, що мій організм доволі погано справляється з зміною висоти. Тобто, як ще голова боліти, тобто якось така, мабуть, моя особливість, не знаю, але навіть от, в нас був випадок, що ми були на Тенерифе, і фактично ти живеш на рівні моря, і ти за один день на машині виїжджаєш на 2400, і потім ще пішки піднімаєшся на там 3700. Ну, мене порвало просто, мене фактично звозили вниз.
Бо я це теж крута історія, так. Так, бо я від'їхав. Ось. А так от ми подорожували, скажімо, Латинською Америкою, і там є великі участки землі, які знаходяться на висоті понад 4 тисячі метрів. Ну, то я почувався доволі кволим, я такий, Може, просто часу не вистачало для гарної акліматизації? Може, часу не вистачало, так. Мабуть, що я так досить, знаєш, тобі здається, що ти супермен, і ти так типу, гоп, забіг нагору, а потім тобі бум по голові, типу. І вже відключив. В горах працює дуже, просто... дуже одне таке просте правило. Чим повільніше ти йдеш, тим далі ти умовно дійдеш. І це не тільки під час там, переходу дневного, а й в принципі при побудові графіку акліматизації. Тобто чим повільніше піднімаєшся вгору, тим більше шансів, що ти досягнеш вершини. Тому спішити не треба. Да. Отак. Бач, в кожного якби, свій правильний підхід. Ну, я такий, що я дуже активний в тому плані. Хочеться, що можна швидше, більше всього, і тому так організм реагує на зміну висоти. Окей, зрозуміло, Орес. Як надумаєш, що ти в гори, звертайся, може разом кудись сходимо, чи десь там побачимось, да. Прийняв. Да, дякую за інтерв'ю, було дуже цікаво, і до зустрічі. Навзаєм, давай, па-па.